Натомість ближній космос доступний навіть для туристів, і не просто космос, а в компанії Володимира Кличка. Щоправда, викласти за таке задоволення доведеться мінімум мільйон доларів. Саме такою буде стартова ціна лоту на благодійному акціоні. Лот передбачає можливість стати астронавтом у компанії чинного чемпіона світу із боксу. Аукціон відбудеться наприкінці року, тому усі охочі ще мають час збирати гроші на зіркову мандрівку.